The shop closes at a quarter past eight. Магазин закривається о восьмій годині п'ятнадцять хвилин. The shop opens at a quarter past nine. Магазин закривається о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. The clock doesn't show a quarter past seven. Годинник не показує сьому годину п'ятнадцять хвилин. Jim doesn't go to bed at a quarter past квартипа. Jim не лягає спати о 10 годині 15 хвилин. Does the clock a quarter past 5? Годинник показує 5 годину 15 хвилин.